вона, будь ласка, кругла, правильна форма капусти, дуже класне наповнення. Тобто до кінця березня ідеальний стан зберігання. Зберігається дуже хорошо. Можна ці капусти дозволяють зробити два обороти. Тобто зібрати якусь ранню культуру, там, чи ранній буряк, чи ранній морг, чи будь-що. І вже, скажімо так, висадити навіть десь в нашому центрі тут 1 липня, а на півдні, туди далі, де більше сонця, де тепліше, то там навіть всередині липня її висаджують, отримують прекрасну продукцію, яка досить непогано зберігає. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.